Як мене питають: Русланка, як тебе справи? Я кажу: на-най-на-на-на. Знаєте, як мене питають в Україні, як там було на суді, це що я скажу? На-най-на-на-на. Про українську політику. Їх питають, що ви зробили для людей? На-най-на-на-на. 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 Але як мене питають про Україну, що можеш сказати про Україну? Я кажу, нема що говорити, треба їхати і співати. На-най-на-на-на. I am